А стоимость останется та же, проездом? Так. Так. И стоимость и в тролейбусі, і в маршрутці залишиться на цьому рівні. Якщо нічого не трапиться такого, знаєте, якщо палива не буде по 40 гривень, хоча ви знаєте, ну, чітка вимога законодавства, що при перегляді вартості палива на 10% ми повинні переглядати тарифи. Але я думаю, що тут уже і перевізники бачать, що ну, люди будуть неспроможні просто-напросто платити гроші. Тому будемо максимально намагатись використовувати електротранспорт. Ну і зрозуміло, наших маршрутчиків будемо дякувати за те, що вони з розумінням ставляться до ситуації, яка зараз в державі в нашому місті. І будемо вирішити питання, я сподіваюся, що в квітні місяці, як і в минулому році, ми забезпечимо навігацію, і наші люди зможуть їздити катерами на свої дачні ділянки, вирощувати врожай, відпочивати, набратися сил.